There are many buildings on campus. На шкільному подвір'ї є багато будівель. There is a big playground on campus. На шкільному подвір'ї є великий ігровий майданчик. There are no supermarkets on campus. На шкільному подвір'ї немає супермаркетів. There are no cars on campus. На шкільному подвір'ї немає автомобілів. Is there a campus at your school? У твоїй школі є шкільне подвір'я?